ДТП, пожежі та гучні викриття. Кадри, які ви не побачите у новинах, покаже хроніка подій. Мене звати Дар'я Куплюченко, і далі говоритимемо про таке. Погоня скінчилась тараном. В Запоріжжі втікач-порушник розтрощив службовий Пріус. Короче, була погоня. Так от. Эти отсюда убежали, два или три человека. Приехала скорая, водитель Леонаса. У нее там что-то с головой, походу. Прикидаючись хворою жебрачкою, молодиця збирала гроші у громадських місцях. Люди влаштували гучне викриття. Чи припинила жінка шахраювати? Така, бабушка така, офіцерки не можуть так діяти. Наприкінці лютого в Бердянську 18-річний чоловік вбив таксиста. Нещодавно він почув вирок суду. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Деталі пожежі в районі 10-го причалу в Запоріжжі. Горіло одразу три господарчих споруди. Невинна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. За фактом події відповідні органи ведуть слідство. Докладніше про це та інше далі. Не пропустіть. У Бердянську невідомий вбив таксиста. Закривавлений труп чоловіка було виявлено на набережній у автомобілі «Хонда». Всередині знаходився закривавлений водій таксі – 73-річний місцевий житель. Медики швидкої констатували смерть чоловіка. Причиною стала колота рана в області печінки. Вже з'ясовано, зловмисник, підозрюваний у вбивстві, сів таксі біля автовокзалу. Цей момент зафіксували камери відеоспостереження. Чоловік сів на пасажирське сидіння позаду. Судячи з того, де було знайдено авто, зловмисник назвав таксисту адресу, і вони поїхали з автовокзалу. До Бердянського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий, знаходячись в автомобілі таксі, наніс тілесні ушкодження водію 46-го року народження та зник у невідомому напрямку. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер в кареті швидкої допомоги. Згодом правоохоронці встановили та затримали підозрюваного. Ним виявився чоловік 2000-го року народження. Відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Ця подія сталася ще 26 лютого, а нещодавно нападник почув свій вирок. 18-річний злочинець діяв з корисливих мотивів, зазначило у прокуратурі Запорізької області. Під час розбійного нападу вбивця забрав гаманець у своєї жертви, у якому було лише 300 гривень. А тепер обвинувачений вироком суду, від 4 грудня засуджений до покарання. Найближчі 12 років він проведе за ґратами. В Бородинському мікрорайоні Запоріжжя згорів «Мерседес». Нічний вогонь не на жарт налякав жителів прилеглих будинків. У соцмережах подейкують, що навіть чули вибух. Відомо, що автомобіль належить місцевому жителю 1995 року народження. На місце викликали рятувальників, на щастя, постраждалих немає. Що спричинило пожежу, встановлюють експерти. Чимала пожежа в Запоріжжі. Вогнем охопило одразу три господарчі споруди в районі 10-го причалу. Інформацію про події рятувальники отримали 12 грудня о 10:10. До приїзду надзвичайників вогонь встиг охопити 50 квадратних метрів площі. О 10:30 вдалося локалізувати і о 10:36 повністю ліквідувати пожежу. Після чого було проведено розбирання конструкцій та проливання місць можливого повторного займання. Невинна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. За фактом події відповідні органи ведуть слідство. Моторошна знахідка. 6 грудня в Запоріжжі неподалік обласної лікарні було виявлено звалище кісток тварин. На них натрапили випадкові перехожі. Подейкують, що туди кістки привезли невідомі на білому мікроавтобусі. Чому звалище могло бути небезпечним? Та чи ліквідували його? Розкажуть мої колеги. На моторошну знахідку натрапили місцеві жителі неподалік обласної лікарні. Згодом відео опублікували у соцмережах. Просто небо у посадці виявили купу кісток. На місце викликали правоохоронців. Інформацію про кісткове звалище отримали і спеціалісти Держпродспоживслужби. Найголовніше, першочерговим завданням було зафіксувати цей факт і вжити всі вичерпні необхідні заходи, які унеможливлюють розповсюдження, які можуть бути причиною виникнення різноманітних інфекцій. У соцмережах подекують, що бачили, як звідси виїжджав білий мікроавтобус. Спеціалісти кажуть, можливо, рештки тварин були залишені просто неба підприємством, яке займається переробкою м'яса. На перший погляд було встановлено, що дані
продукти побічного походження, тобто мають ознаки промислової та професійної обробки. Така продукція має бути утилізована лише на спеціалізованих підприємствах. Втім, ці кістки вирішили знищити на місці. З метою нерозповсюдження і тому, що вони є невідомого походження, тому було прийнято рішення зробити це на місці виявлення. Кістки облили займисто речовиною та спалили. Після на земельній ділянці провели дезінфекцію. Тих, хто влаштував моторошне звалище, встановлює поліція. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та керівництво відділення поліції. 8 грудня правоохоронці спільно з представниками органів місцевого самоврядування, ветеринарної та комунальних служб провели заходи по ліквідації кісток тварин на місці. На даний час триває перевірка. Водій автомобіля «Шевроле» наробив шкоди у селі Дніпровка Кам'янсько-Дніпровського району. Не впоравшись керуванням, той виїхав з дороги. Некероване авто розтрощило паркан та врізалось у приватний будинок. Транспортний засіб майже повністю розбитий, але, на щастя, обійшлося без жертв. У мережі з'явилось відео, на якому жительки Запоріжжя викрили дівчину, яка нібито, прикидаючись хворою, збирала з людей пожертву. Смотри, она нормально пошла. Какая она больная? Ну, я же отсюда вы не встретишь. Вы их не встретишь, конечно. Если сегодня машина уже там отъезжала. Она за магазин ушла. Але псевдожебрачку зупинили і влаштували жорстку виховну бесіду. Ти стоїш по прощанню. Це що ви робите? Це чоловік пішов уже. Це ви совість є, блін. Аби прикинутись жебрачкою, дівчина мала при собі змінний одяг. Градус агресії поступово зростає. Вон, ось ця кофта, вона стоїть і просить гроші. Одягайся. Чого ти? Та одягай давай. За тебе бабушка така, після церкви не можна так діяти, яка реально просить. Та це вже пішло. А ти здорова, дівка, та доктора. Молодая. І молода, іди поработай. Ты такая? У меня трое детей, я иду работаю. Я разгружаю машину. В отличие от тебя. Дівчина мала при собі кілька пакетів. Жінки вирішують оглянути їх зміст. І те, що всередині, їх вражає. Що ми куримо? Смотрите, що ми куримо? Що ми кушаємо? Нічого собі. Вот. У мене ребенок не їсть такое. Я не покупаю, у мене зарплата не дозволяє. Стає відомо, що дівчині 19 років. У підсумку вона просить пробачення і певнить, маскуватись під жебрачку більше не буде. Должно бути стыдно. Якщо тебе нужно реально деньги, то можна стояти так, а не одягатися, ти порядку. Я не буду більше, це не що. Увижу тебе где-то в другому магазині, или где-то еще. Я сказала, я тебе опозорю на все Запорожье. Не только Запорожье. Овца. Втім, дівчина порушила дану обіцянку. Трохи згодом її помітили в іншому торговельному центрі вже в Олександрівському районі Запоріжжя. Відео з викриттям шахрайки бачили багато людей, тому одразу впізнали героїню. Не стидно таким займатися? Ну, ті ж один раз вже ловили, предупреждали. Зачем таке робиш? Дівчина запевняла, саме сьогодні прийшла перший раз. Вочевидь, гадала, що це може бути поясненням шахрайству. Ну ти ж на Шевченка, скільки тебе ловили? Ти ж? Ні. Дівчина заперечувала, на відео з викриттям шахрайки жебрачки не вона. Уверена? То не ти була на відео? Ні. Да? Скільки тебе 19 років? Ні, не 25. Автор відео вирішив порівняти кадри, що були зняті з двома молодими жебрачками, які прикидалися старими бабусями. І це відео опублікували в мережі інтернет. Дивіться далі. У селищі Розівка вогонь знищив кімнату одного з приватних будинків. Горіли речі та меблі. До приїзду рятувальників вогонь охопив майже 20 квадратних метрів площі.
Бійці ДСНС ліквідували займання менш ніж за годину. У вогні ніхто не постраждав. Причини пожежі встановлюються. 36-річний житель села Златопіль Васильівського району зберігав майже 4 кілограми марихуани. Траву правоохоронці виявили під час санкціонованого обшуку. Наркомісні рослини чоловік зберігав у висушеному та подрібненому стані. І за це доведеться відповідати перед судом. Триває досудове розслідування кримінального провадження за ознаками частини 1 статті 309. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України. Від 3 до 7 років за ґратами може провести чоловік, якого підозрюють у незаконному обігу зброї. Мова йде про мешканця Запорізького району. Факт продажу зброї було зафіксовано. В результаті поліцейські вилучили обріз гладкоствольної двоствольної куркової мисливської рушниці ТОС БМ калібру 16 мм з ознаками переробки, набої калібру 16 мм та саморобний двоствольний пістолет шомпального типу. Вилучене тепер досліджують експерти-криміналісти. Триває досудове розслідування кримінального провадження. Справжній екшен розгорнувся в Запоріжжі. Правоохоронці одразу кількох силових структур розшукували підозрюваних у злочині. Побачили автомобіль, на якому ті пересувались, але водій на вимогу копів зупинитись не відреагував. А навпаки, натиснувши на педаль газу, почав тікати. Втім, далеко поїхати не вдалося. Згодом втікач врізався у «Ланос» та службовий «Пріус». Коротше, була погоня. Так от. Эти отсюда убежали, два или три человека. Приїхала скорая, водитель «Ланоса». У нее там что-то с головой, походу. Згодом правоохоронці повідомили, що постраждалих немає. На винуватця ДТП склали одразу три адміністративних протоколи. На місце викликали слідчих, які мали провести процедуру затримання підозрюваних. Він уже був раніше судимий за скоєння злочинів у сфері незаконного обігу наркотиків і знову порушив законодавство. Мова йде про 40-річного жителя Мелітополя, який зберігав наркотики. Правоохоронці вилучили у чоловіка близько 2 кілограмів марихуани. Травку чоловік зберігав у висушеному та подрібненому стані. Тепер з речовими доказами працюють експерти. Чоловіку ж за незаконне зберігання наркотичних речовин, вчинене повторно, інкримінують статтю Кримінального кодексу. Він може провести за ґратами від 2 до 5 років. Останнє слово за судом. Двоє раніше судимих чоловіків знову взялися порушувати закон. 8 грудня рано вранці до поліцейських звернувся житель селища міського типу Комиш-Зоря. Він заявив про викрадення мопеда з причепом, який стояв у приватному дворі. Правоохоронці швидко знайшли транспорт. Він знаходився у селі Благовіщенка. Знайшли і зловмисників. Ними виявилось двоє раніше судимих чоловіків. Кожному з них по 34 роки. Крім того, працівники сектору кримінальної поліції встановили причетність правопорушників до скоєння ще одного злочину. Вони вночі того ж дня в селищі міського типу Комиш-Зоря проникли на територію іншого домоволодіння, пошкодили замок гаражу та викрали електроінструмент та інше майно. Інструмент вони встигли продати в тому ж селищі. Правоохоронці встановили місце знаходження викраденого та вилучили. Обох зловмисників затримали. За даним фактом, відкриті одразу два кримінальних провадження. Найсуворіша санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Запоріжжі чоловік виловлював рибу з зимувальної ями. Порушника виявили 10 грудня. 44-річний риболов за допомогою сітки з лісок незаконно полював на лускатих на Дніпрі. Під час рейду поліцейські вилучили рибу, знаряддя лову та човен. А на порушника склали адміністративний протокол. Нічого святого. В Мелітополі двоє чоловіків, вдягнувши церковні ряси, просили пожертву біля центрального ринку міста. При цьому ще й вдалися повчати перехожих. Так слово Боже говорить. Старайтеся прощати. З ріками борітеся, бо гріх розрушає. А Христос, живучий в нас, созидає. Але, за інформацією місцевих інтернет-ЗМІ, вдягнуті у рясу чоловіки, скоріш за все, аферисти. Адже священнослужителям заборонено просити пожертву. Скільки вдалося назбирати псевдоотцям – невідомо. Про подальшу долю виряджених також не повідомляється. В Запоріжжі в районі Малого ринку водій автомобілю Nissan врізався у інші припарковані авто. І ось як це було. Крім водія, у цьому авто було ще 4 пасажири.
З місця ДТП вони накивали п'ятами. Але встановити особи винуватця ДТП, ймовірно, допоможе паспорт однієї з його пасажирок. Адже дівчина загубила документ у салоні «Нісану». Пізніше стало відомо, що гори Керманича все ж знайшли. Під час складання адмінматеріалів виявилося, що Керманич ніколи не отримував посвідчення водія. Тож винуватець автопригоди отримав від поліцейських адмінматеріали за керування транспортним засобом особу, яка не має права керування, за залишення місця ДТП та за порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Поки одні роблять власний двір більш привабливим та затишним, інші чхати хотіли на працю людей. Так сталося в Запоріжжі в одному з дворів на вулиці Незалежної України. Двійко хлопців без причини зламали декоративний паркан. Дійство потрапило у об'єктив камери відеоспостереження. Якщо один парубок після скоєного побіг геть, іншому знадобилось прикласти чималих зусиль, аби зламати конструкцію. Але усі спроби вдалого результату не принесли. Наразі тривають пошуки малолітніх вандалів. Смертельне ДТП в Запоріжжі ввечері 8 грудня на вулиці Ігоря Сікорського водій «Форду» влетів у дерево. Автомобіль розтрощило, водій, на жаль, загинув на місці. Правоохоронці відкрили карне провадження і розшукують свідків цієї аварії. Звертатись просять за телефонами, які ви бачите на екрані. З покоління в покоління ми звикли не виносити сміття з хати, тому і про домашнє насилля не прийнято говорити. Та за статистикою, кожна п'ята жінка в Україні страждає від знущань в родині. Із них 60% жертв мовчать. Тож куди телефонувати і бігти, коли потерпаєш від насилля? Що робити, якщо поряд з вами живе тиран? Дивіться далі. Все зміниться, треба почекати. Буде добре, як колись. Дітям потрібен батько, навіть якщо він агресивний. З такою думкою та стереотипами про домашнє насильство стикається кожна жінка в Україні. Аби розірвати коло насильства та розвінчити міфи про знущання в родині, представники поліції запросили мешканців Запоріжжя долучитися до всесвітньої акції «16 днів проти насильства». В рамках всіх цих 16 днів проти насильства основною метою проведення акції це є сформувати у громадян нульову толерантність і нульову терпимість до будь-яких проявів насильства, а їх є 4. Фізичне, психологічне, економічне чи сексуальне. Будь-який прояв насильства не повинен замовчуватись. Адже побиття чоловіком дружини чи психологічне приниження будь-кого з членів родини досі вважають тим, що не варто виносити з хати. Ви знаєте, нас спокон віку, моя мама казала своїй дочці, їй казала бабуся казала прабабуся, що це нормально, б'є, знущається там, чи над дітьми, чи над своїми рідними, це нормально, терпи, всі терпіли і ти терпи. Я вам хочу сказати, що вже 21 століття і у нас саме в рамках цих акцій і проводиться, є планово організувати для того, щоб разом проповідувати це, що не мовчи, ви не одні, є до кого звернутися. Статистика ООН свідчить, за останній рік у світі від знущань в родині загинуло понад 87 тисяч жінок. Але до офіційної статистики потрапляють не всі випадки домашніх знущань, бо, приміром, для українців ця тема досі табу. Протягом 3 місяців роботи мобільних груп ними здійснено виїзди за майже 70 повідомлень громадян. За результатами відпрацювання було складено 240 адміністративних матеріалів за фактами вчинення домашнього насильства. Винесено майже 150 термінових заборонних приписів. Також працівниками мобільної групи було складено 11 матеріалів за фактами ложного виклику спеціальних служб. Та зазначені адміністративні матеріали всі направлені в суд для прийняття рішення в межах компетенції. Від початку 2019 року в Україні діє закон, який захищає жертв домашнього насильства. Максимальне покарання за такий злочин – 2 роки. Реагує на повідомлення про знущання в родині спеціальний підрозділ «Поліна». Мобільні групи виїжджають на місце, оцінюють ситуацію, а після кваліфікують злочин. Перший раз складається адміністративний матеріал за вчинення домашнього насильства. Керівнику виноситься терміновий заборонний припис щодо заборони спілкування та наближення до жертви домашнього насильства. За порушення умов термінового забороненого припису складається адміністративний матеріал за статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У разі систематичного вчинення домашнього насильства працівники поліції виходять з клопотанням до слідчих підрозділів щодо внесення інформації в єдиний реєстр досудових розслідувань. За допомогою можна звертатися
звернутися і на гарячі лінії соцслужб. Там нададуть юридичну, психологічну підтримку, а якщо потрібно, навіть тимчасове житло. Ми допомагаємо людям розібратися в цьому, допомагаємо вийти з цієї ситуації, допомагаємо обратиться, розказати, куди їм необхідно обратиться з тою чи іншою проблемою, щоб вони могли вирішити і продовжити свою нормальну життя далі. Агресором може бути не тільки чоловік, але й дружина, дорослі діти чи навіть знайома продавчиня в магазині. Тож поліції закликають, не будьте байдужими та реагуйте на випадки домашнього насильства, які ви, приміром, чуєте за стіною чи спостерігаєте просто на вулиці. Бо потрібно лише набрати 102, а подальший механізм вже відпрацьовано. Долазився. В Запоріжжі рятувальникам довелось знімати кота з верхівки чималого стовбуру дерева. Чому Рудий там опинився, можна лише здогадуватись, але спуститись на землю самостійно пухнастик не зміг. Ба більше, так нявкав, що ледь не схрип. У хід рятувальника пішла ніжність. Згодом тваринку зняли з верхівки та опустили на землю. У мережі подейкують, що Рудий просидів на дереві аж 3 доби. Неподалік Запоріжжя на автотрасі сталася серйозна ДТП. Зіткнулись пасажирський мікроавтобус та бензовоз. На місце одразу приїхали рятувальники, медики та правоохоронці. Внаслідок ДТП 5 пострадавших. Один важкий, 2 середньої важкості і 2 легкої важкості. На щастя, це лише сценарій спільних навчань. За легендою, представники усіх служб мали заздалегідь підготовлені учбові питання. Усе виглядає максимально наближеним до реальних подій. Це деблокування потерпілих з автобуса та вантажівки. Друге учбове питання – це безпосередньо змив паливно-мастильних матеріалів з приїжджої частини та послідуючого загоряння цистерни. Ліквідація можливих наслідків такої ДТП – не єдине завдання навчань. Не можна було забувати і про постраждалих. Декого з них з місця пригоди мали евакуювати санавіацією. Третє учбове питання – це накладування бандажу. Четверте учбове питання – це транспортування хворого, визов гелікоптера, транспортування хворого до вертолітного майданчика з подальшою евакуацією в медичний заклад іншого регіону. Відточення власних вмінь і навичок та розвиток взаємодії з іншими службами. Рятувальники та медики певнять, такі навчання зайвими точно не будуть. Помощь была оказана в полном объеме, проведена медицинская сортировка с применением возможной аэромобильной эвакуации пострадавших и транспортировки пострадавших в лечебные учреждения города Запорожья. С поставленной задачей підрозділи ДСНС та служби, які приймали участь, справились на оцінку добре. Невеликий штраф або кримінальна відповідальність, матеріальні збитки на противагу людського життя. Лише 1 секунда може змінити долю будь-кого. Кермуйте уважно та відповідально, аби не потрапити у наступні ситуації.
Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Запорізькій області повідомляє, за період з 7 по 13 грудня сталося 3 нещасних випадки на виробництві, у тому числі один з тяжкими наслідками і один зі смертельним. Професійних захворювань та групових нещасних випадків не зареєстровано. Хроніка подій готова до співпраці зі свідками надзвичайних ситуацій. Інформацію про порушення кримінального чи адміністративного кодексу повідомляйте за телефоном, вказаним на екрані. За наявності фото та відео можете надсилати їх на електронну скриньку glavret@tv5.zp.ua. Ви дивились хроніку подій. Я бажаю вам не стати головним героєм наших сюжетів. Побачимось. Хай щастить.